Вітаю! У першу неділю жовтня ми традиційно підготували для вас випуск про головне, що відбувалося на території Переяславської громади протягом останнього тижня. У студії разом з вами я, Влада Черненко та команда «Прослав». Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про те, якою технікою поповнився автопарк виробничого управління комунального господарства, яких змін слід очікувати при отриманні інсуліну, яка вулиця в місті відтепер з новим асфальтним покриттям та як відзначали День працівників освіти у Переяславській громаді. Із 1 жовтня препарати інсуліну включили до державної програми реімбурсації «Доступні ліки». Відтепер пацієнти з діабетом отримуватимуть інсуліни за електронним рецептом безоплатно або з незначною доплатою у будь-якій аптеці, яка працює за договором з Національною службою здоров'я України. Слід звернути увагу на деякі особливості отримання інсуліну під час перехідного періоду. Рецепти, які були виписані до 1 жовтня, повинні бути анульовані ендокринологами, які їх створили. Електронний план лікування і перший електронний рецепт пацієнту виписує ендокринолог, та технічну можливість виписати перший рецепт має і сімейний лікар, з яким укладено декларацію. COVID-19 продовжує турбувати жителів громади. За минулий тиждень на території громади зафіксовано 38 хворих на цей недуг. Усім хворим ми бажаємо швидкого та легкого одужання. Протягом 10 днів на території Переяславщини проходили військові навчальні збори. Їх завершили минулої п'ятниці. Деталі у сюжеті. Батальйон територіальної оборони Бориспільського району є тією одиницею, яка дасть змогу боронити і підтримувати порядок на території Бориспільського району у будь-якій складній ситуації. Ми провели дуже цікаві 10 днів. І перш за все я хочу подякувати всім вам за те, що ви, по-перше, не ховалися від цих зборів. По-друге, що ви дійсно сумлінно ставилися до виконання задач, які вам тут ставилися. Ви здобували нові навички і знання. І наскільки я можу судити з тих розмов, які я проводив, в принципі, старався в кожному підрозділі, то вам це сподобалось. І сьогодні мені було дуже приємно чути, що не одна людина казала, що мало, що 10 днів – це мало. Я повністю підтримую і, в свою чергу, так, я буду теж доповідати керівництву, що люди хочуть, люди бажають і можна ці щорічні збори робити трошки більше. Від ім'я голови адміністрації та від себе особисто хочу подякувати всім присутнім за участь у військових зборах. Наскільки я чув від керівників зборів, всі ми були довольні, збори пройшли добре. Хочу побажати вам, знаєте, ведучий сказав, що сьогодні дуже гарна погода. Хочу побажати, щоб таке сонце завжди вам світило по життю. І щоб зараз ви повернетесь до себе додому, щоб там вас завжди зустрічали тепло, завжди була злагода і всього найкращого в майбутньому. Громада за цей період пробачила, наскільки ви потрібні нам. Ви проявили велику мужність, ви проявили велику силу волі саме тим, що ви провели ці навчання. І сьогодні кожен житель нашої великої громади, Бориспільщини, Київщини, всієї України побачили і сказали лише одне. Якби були отакі загони, в нас не було б ніколи втрати Криму, в нас не було б ніколи втрати земель на Сході, і в нас не було б тисяч людей, які загинули за Україну, якби вони були. Ви сьогодні є та еліта нації, еліта наших громад, які стали першими в цих рядах для того, щоб захистити, не дай Боже,
нашу державу, Україну, наші землі, наші території. Ми висловлюємо вам великі слова щирої вдячності від нас, міської ради, керівництва районної адміністрації, від командирів, але найбільше висловлюємо великі слова вдячності від жителів, від людей, які, не дай Бог, і виникне проблема, чи виникне потреба, ви станете захисником їх. Ми набралися бойового духа, ми перезнайомилися один з одним, ми знаємо, як співпрацювати один з одним. Я вважаю, що ці всі навчання, які нам надали наші командири, якщо будуть такі люди в Україні, як наші командири, якщо в Україні на Бориспільщині будуть люди такі, як ми з вами, то ворог точно не пройде. Слава Україні! У Переяславщині розпочали реконструкцію тротуару від Борисоглібської площі до будинку, в якому знаходиться військкомат. Як ми повідомляли раніше, депутати міської ради підтримали зміни до проєкту, щоб виконати реконструкцію саме цього відрізку тротуару і продовжити її до автовокзалу. Роботи виконує місцеве підприємство «Агрошляхбуд». Автопарк виробничого управління комунального господарства і надалі оновлюють. Минулого четверга презентували новий автопідйомник на шасі Iveco Daily з підйомним обладнанням, який придбали за кошт бюджету громади. Частину вулиці Небесної Сотні від автовокзалу і до перехрестя з вулицею Можайською нарешті заасфальтували. Найближчим часом ще укріплюватимуть узбіччя вулиці щебеневим покриттям та встановлять знаки обмеження швидкості руху. Для упорядкування території колишньої військової частини та території, де раніше знаходився так званий інтернатівський сад, залучили техніку товариств з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Південь» та «Росдорстрой». Протягом декількох днів цього тижня на території колишнього саду працював бульдозер, а далі все вирівнювала техніка ВУКГ. Жовтня усі охочі працівники та студенти місцевого університету зібралися на толоку, аби впорядкувати територію тамтешнього стадіону. Як це було, дивіться далі. Ми вирішили, поки є така чудова погода, бо ми знаємо, що на початку вересня було досить сира погода і йшли дощі, то зараз чудова погода, і ми вирішили відновити традиції проведення університетських толок. От сьогодні одна із них, в першу чергу, оскільки в нас такий спортивний університет, ми всі займаємося спортом, піклуємося, то ми вирішили почати з спортивного майданчика, адже він потребував найбільшої, мабуть, опіки, і тому вирішили саме розпочати цю прибирання із спортивного майданчика. Акція абсолютно добровільна. Ми зробили клич, оголосили там по соцмережам, по університету інформацію розповсюдили, і добровільно викладачі з різних факультетів, тут представники, а також всі охочі, хто
хотіли долучитися до цієї акції, прийшли. І от зараз ми бачимо, що ми активно займаємося прибиранням, вивозимо сміття, вичищаємо, робимо розмітку. Я думаю, що якщо буде дозволяти погода в подальшому, то я думаю, що такі акції будуть постійними і будемо прибирати всю територію нашого університету. Кожного року, минулому році ми цього не робили, тому що був карантин, якраз розпочався, і були певні заборони, не було студентів, ми були закриті, тому ми силами внутрішніми це робили, а в цьому році це дозволяє, тому ми вирішили провести таку акцію, і кожного року, я думаю, що в подальшому будемо це робити. Дякуючи благодійникам, буде створено новий спортивний зал для вихованців спортивного клубу «Преслав». Де відтепер відбуватимуться тренування, дивіться далі. Мене звати Мілов Дмитро, і я член благодійного фонду «Пліч-о-пліч разом». Ми з нашими друзями, з людьми, які займаються в спортивному клубі «Преслав», вирішили взяти приміщення тимчасове після того, як згорів наш спортзал, вирішили взяти на хлібозаводі. Але прийшла черга нам це приміщення віддавати, виїжджати відсюди. І, скажімо так, для нас це був новий поштовх для того, щоб зробити новий спортивний сучасний зал. Зараз ми знаходимося на колишній швейній фабриці «Гаян». Нам дали це приміщення в безкоштовне користування, і тут ми плануємо зробити сучасний спортивний зал. В майбутньому плануємо зробити безкоштовні секції для всіх бажаючих, але зараз у нас займаються діти атовців, діти сироти, напівсироти, малозабезпечених сімей безкоштовно. Про карантин і тепло у навчальних закладах Переяславської громади цього тижня ми запитали у начальника відділу освіти Петра Ярмоленка. Чого очікувати здобувачам освіти та їхнім батькам цієї осені, дивіться далі. Наразі в нас встановлено жовтий рівень карантинних обмежень, за яким всі навчальні заклади можуть працювати за умови вакцинації не менше як 80% працівників закладу хоча б однієї дози вакцини від коронавірусної хвороби. Буквально в останній день в цю постанову були внесені зміни, і незалежно від рівня вакцинації, причому в будь-яких зонах, можуть працювати початкові класи і дошкільні заклади освіти. Скажімо так, для нас це питання було не дуже актуальне, але вже до цього часу ми досягли необхідного мінімуму, тобто щонайменше 80% в усіх закладах освіти нашої громади працівників мали щеплення хоча б однією дозою вакцини. Але, скажімо так, коли буде червона зона, то в червоній зоні зможуть працювати лише дошкільні заклади і учні початкових класів. Старша і середня школа буде навчатися дистанційно. Тут можуть навчатися також і заочною формою при умові 100% працівників, причому 2 дозами. Виходячи з практики, це нереально. Є люди, які, скажімо так, є яскраво вираженими антивакцинаторами і не вакцинуються при будь-яких обставинах. Опалювальний сезон ще не почався.
Значить, ми розпочнемо його, коли буде відповідне рішення виконавчого комітету. Як правило, воно наступає, коли середньодобова температура знижується і протягом 3 днів становить нижче, як 8 градусів. По прогнозах ще такого не наблюдається. В кінці вересня чи на початку жовтня, я не пам'ятаю такого випадку, щоб розпочинався опалювальний сезон. Тим більше, що основна частина наших закладів, вона підв'язана під тепломережу. І треба, щоб ще тепломережа мала технічну цю можливість розпочати цей опалювальний сезон. Свято тих, хто працює задля підростаючого покоління українців, відбулося минулого четверга у 2-му корпусі Центру культури та мистецтв. Його організували вихованці та працівники будинку художньої творчості. Як усе було, дивіться у відео. Доля так склалася для кожного із вас виховувати, навчати найдорожче – це наших дітей. Саме ви, навчаючи дітей, ви прославляєте нашу Україну. Ви прославляєте нашу рідну Переяславську землю. Ви даєте майбутнє нашим дітям. Ви навчаєте майбутніх вчителів, майбутніх медиків, майбутніх науковців, майбутніх президентів і міських голів. Подякувати за вашу невтомну працю. Подякувати вам за ті безсонні ночі, вами, які ви нехтували всім. Можливо, своїм сімейним благополуччям, родинним щастям, родинним затишком. Ви навчали дітей. Я не знаю, яка може бути категорія верстви населення в місті, в громаді, яка так серйозно, сумлінно відносилась до своїх обов'язків. Ми пишаємось вами. З цієї сцени, з цієї трибуни я можу лише тільки одне благати Господа Бога, тільки в одне. Щоб ту роботу, яку ви робите, щоб ваші невтомні серця ніколи не мали усталості від того, що ви робите. Щоб батьки завжди дякували вам за ту нелегку роботу, а ваші діти були достойними тому, що ви їх навчаєтесь. Це наше майбутнє, це наше сьогодення. Я з дитинства це пам'ятав, і я зарікався, йдучи на цю посаду. Немає більш пріоритетнішої роботи для мене, як міського голови, для міської ради, аніж освіта, медицина і наші літні люди – це наші пенсіонери. Ви йдете одні із перших в цій категорії. Я вам бажаю успіхів. Всі нелегкі ваші вибрані долі, оці нелегкі ваші праці. Низький вам уклін. Я дуже радий, що з невеликим переривом, в минулому році, ви знаєте, за карантинних обмежень у нас практично не було свята, а це свято дійсно всенародне, День працівника освіти. Карантинні обмеження дозволили, хоч в такому навіть звуженому форматі, нам сьогодні зустрітися, щоб привітати, по-перше, один одного. Ви знаєте, що вчителі один одного з 1 вересням не вітають. Вони вітають з Днем працівника освіти. Шановні мої колеги, що я хочу вам побажати? Я хочу вам побажати, перш за все, здоров'я. Як це не банально, я це завжди бажаю. Ви знаєте, що освітяни завжди були, скажімо так, на передових позиціях всього, що відбувається в державі. І от зараз навіть в оцю страшну негоду епідемії освітянам теж випала роль бути первопроходцями. Я вам дуже вдячний за те, що ми не закрили наші заклади під час карантинних обмежень, що ви відгукнулися на моє прохання, на прохання міського голови і вакцинувалися. Ви зберегли і своє здоров'я,
і зберегли здоров'я тих, хто вас оточує, і дали можливість працювати закладу. Я бажаю вам вдячних учнів, терплячих батьків, розуміючого керівництва, до речі, такого, як наш міський голова. Я хочу сказати, що традиційно на Дня працівників освіти ми виплачуємо матеріальну винагороду. Ми закладаємо її в межах можливості бюджету по півоклада. Але великий респект, Вячеслав Володимирович. За підтримки міського голови в цьому році в переважній більшості ця матеріальна винагорода подвоїлася, і ви вже її отримали. Я всіх щиро вітаю теж з цим чудовим святом. Вірі, надії, любові і мами їхньої Софії. Нехай Божа Матір всіх оберігає, надихає. Вітаю всіх з прийдешнім святом Днем Учителя. Щира вам усім подяка. Ви знаєте, цей світ як ніколи зрозумів, як добре, коли учні йдуть до школи. І зрозумів, що на землі буде біда, якщо не піде до школи і вчитель. Тому я бажаю всім гарних погожих днів, натхнення, здоров'я. Нехай усім щастить на цій чудовій, плідній ниві. І гідно несіть звання вчителя, адже це прекрасна професія. Зі святом, з професійним святом, дорогі вчителі. Присутні також зовсім юні. Їм, правда, не по 12, не по 15. Але юні наші колеги. Молоді, завзяті, сповнені сил і енергії творити нову українську школу. Робити внесок вагомий, знаковий, розуміючи те, що вони освітяни древнього, юного, історичного Переяслава, великої Переяславської громади. Я дуже вдячна за таке вітання, за ваші оплески, за такі хороші слова побажання. Я дуже вдячна своїм діткам, які тут присутні були у цьому залі і мене привітали такими квітами. І мені хочеться, звичайно, вам всім побажати міцного здоров'я, щоб воно було супутником у вашому житті, на вашій життєвій дорозі. А вам, мої дорогі, в мене просте бажання, щоб ви не тільки дожили до моїх років, а й пережили і залишилися такими чарівними, красивими, бадьорими, завзятими, як ви сьогодні. Дорогу далеку з Богом. Спасибо вам, святом вас. А вже в п'ятницю своїх вчителів вітали учні всіх шкіл громади. І всі намагалися зробити це якось цікаво, креативно та незабутньо. От і працівників Переяславської гімназії зустрічали та вітали персонажі дитячої казки «Аліса в країні чудес». Кому належить ця ідея та що ж там відбувалося, дивіться у відео. Придумали таку ідею дуже давно, ще тим літом, напевно, і ми це дуже довго обдумували. Взагалі, чому ми вирішили провести це свято в стилі «Аліса в країні чудес»? До того, як я стала головою учнівського самоврядування, перше свято, яке ми почали готуватись,
організовувати разом з нашим класом якраз було в стилі Аліса в країні чудес. Це було для 5 класів. У нас залишились деякі декорації, тому ми вирішили День учителя провести також в цю тему. Що такого цікавого? Ну, взагалі, ідей було дуже багато, але їх якось виконати було дуже складно, бо часу дуже мало. Загалом ми, передивившись повністю фільм, ми вирішили зробити зонування. Це, наприклад, шахмати, червона королева, там стіл. І створювали це все після уроків, залишались до 5, до 6 вечора. Взагалі вчора повністю у нас все перепланувалось, дуже багато перебудов і змін з'явилось. Тому зараз так як створили, так і вийшли. І це наші втілення мрій, такі якихось бажання, якісь такі, напевно, якісь мрійливі сподівання, що це якась казка сьогодні, що це не просто День вчителя, а це якесь таке атмосферне свято кожного викладача освіти. Поки що це всі новини, якими ми хотіли поділитися з вами сьогодні. А що відбуватиметься на території громади і не тільки наступного тижня, ви зможете відслідковувати, підписавшися на наші сторінки у Facebook, YouTube, Instagram та Telegram. Також неодмінно коментуйте і поширюйте наші відео. У цей святковий осінній день наша команда приєднується до всіх найтепліших та найщиріших побажань на адресу працівників освіти. Ми бажаємо вам міцного здоров'я та через роки зустрічати вдячних учнів. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо, що обираєте Прослав.